Одинадцятикласниці Требуховецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Діана Дунчик і Любов Чорна хвилюються. Якщо цього літа створять в Меджибужі опорний навчальний заклад, їм доведеться останній навчальний рік провести в іншій школі, бо в Требухівцях зроблять дев'ятирічку. Це дорога, всяке може бути. І це дуже опасно. І тим паче, в нас під боком наша школа, найкраща наша школа. І чому ми маємо її минати і йти в другу школу? Марина Шурбковська, мати 4 дітей, двоє з яких навчаються в Голоскові, розповідає, доїжджати до школи в іншому селі незручно. В 6, щоб зібратися, поснідати, вдягнутися і вийти, щоб сюди підійти до автобуса. А верталися додому майже в 6 годині ввечора. Жителька Шурбкова, мама двох школярів, один з яких з інклюзією, каже, їй до Требухівців доїжджати далеко не те, що до Меджибожа. Ми не знаємо, що ми далі будемо робити з цією дитиною. Тому я вже не сплю, не їм, я думаю, яка подальша доля моєї дитини. Я її, другу школу, я не бачу пріоритет. Опорний навчальний заклад планують створити на базі Меджибіського ліцею. Заклад менший від Требуховецької школи, потрібен ремонт, немає спортивного залу. В Требухівцях просторі, класи, спортзал, велика територія. Чому тут хочуть зробити дев'ятирічку філію, запитуємо заступника голови Меджибіської селищної ради. Ми чекали пропозиції від 3 шкіл на опорний заклад. Від Меджибожа, від Требухівців і від Ставниці. На жаль, подав на опорний заклад тільки Меджибіський ліцей. Ні Требухівці, ні Ставниця, хоча дійсно в них краща інфраструктура, на сьогоднішній день не подали заявки. Директорка Требуховецької школи пояснює, чому не подала документів на конкурс. Стаття 13, пункт 2 Закону України про освіту, який був редакція від 24 червня 2020 року, вказано, що опорний заклад освіти забезпечує здобуття початкової та базової загальної середньої освіти. Це говорить про те, що для того, щоб подати на опорний заклад освіти, відповідно до нового закону, треба було понизити спочатку в ступені школу. Депутат Меджибіської селищної ради Віктор Нечай розповідає, Требуховецька школа мала шанс позмагатися за статус опорної, якби директор погодилася подати документи. Він особисто ініціював перевірку комісії Держпродспоживслужби умов в навчальному закладі Требухівців. Керівник школи Требуховецької комісії до роботи не допустила. Дві школи були допущені комісії до 2 шкіл. Я був проти тут утворення, там в межі утворення школи опорної. Там просто умови не відповідають. Директорка каже, про перевірку не знала. Це було 10 хвилин. Тобто вони приїхали, в мене все є зафіксовано, і оці 10 хвилин, саме в цей період, я поїхала мамі зробити укол. Пониження ступені школи побоюються не тільки старшокласники, їхні батьки і вчителі, каже директорка. Вони втратять необхідні години, а далі і роботу та саму школу, впевнена Тетяна Попадюк. Історія свідчить і показує, що ті школи, з яких утворили філії, вони перестали просто існувати. У відділі освіти, куди пішли 11-класники, за роз'ясненнями начальниця відділу освіти виконкому Меджибіської селищної ради Катерина Ляченко пояснює, від Требухівців до Меджибожа близько кілометра і на такій території утримувати кілька шкіл громаді важко, а оптимізацію має здійснити до початку навчального року. Це зараз втрата часу знову. Знову оголошується конкурс, да? Це знову місяць чи скільки проходить. На сесії оголошується конкурс, далі діє конкурсна комісія, тобто далі знов іде наступна сесія, де затверджується рішення конкурсної комісії. Тобто це десь, якщо знову це все назад повертати, це десь вересень місяць. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.